Кращий вибір для українських аграріїв. 1 березня – Одеса, 6 березня – Кропивницький. Презентація ідеальних тракторів для всіх господарств. Вперше в Україні унікальні та сучасні трактори «Валтра». Показ лідера українських ланів «Фендт». Низька вартість володіння – один з кращих показників економії пального та сучасні європейські технології. Це основа вашого успіху. Цепелін Україна запрошує вас на День ефективних технологій, День майбутнього для агробізнесу нашої країни.